Замість звичної купи паперів на столі – ноутбук, збоку принтер, ніяких карток, все в електронному варіанті і у зручних кабінетах. Так обіцяють медики, первинної ланки працюватимуть вже найближчим часом. Ми відремонтували амбулаторії загальної практики сімейної медицини по місту, зробили все ж таки нормальне робоче місце для сімейного лікаря, це ж так і для пацієнта. Наразі закуповується програма ліцензована, яку пропонує нам міністерство. Однак, аби відвідати лікаря-сімейника, доведеться його для себе обрати. Для цього будуть виставлені списки з короткою інформацією про лікаря як фахівця та по-простому як людини. Ознайомити з інформацією про медиків первинки можна буде як на місцях у амбулаторіях, так і в режимі онлайн. А далі справа немудра – оформлення декларації. Ми все ж таки в засобах масової інформації в інтернеті презентуємо своїх сімейних лікарів центру з короткою їхньою біографією. Ну і кожен пацієнт, і кожен житель міста може вибрати собі лікаря. Найкращий варіант – це заповнювати декларації в електронному виді разом з пацієнтом. От. А тоді воно роздруковується на принтері, один екземпляр зберігається у пацієнта, підписаний, другий екземпляр зберігається у лікаря. Робота по реформі первинки розпочалась ще з минулого року. Пацієнтам обіцяють комфорт та якісні послуги. А от що чекає на лікарів? Розкажіть, будь ласка, як буде оплачуватись робота лікаря? Робота лікаря буде оплачуватися Національною страховою агенцією в залежності від кількості пацієнтів, яких він обслуговує, і в залежності від того, який вік пацієнта і які послуги він надає. Стандартний пакет передбачає первинну медичну допомогу, а послуги, які будуть виходити за межі пакету, будуть оплачуватися додатково страховою компанією. В законі записано 250% від заробітної плати по країні середньої. Чи вистачає на Закарпатті кваліфікованих кадрів? Зараз багато питань, а з ким підписати угоду, а кого порадити? І ми робимо ту роботу, щоб була доступна інформація про сімейників, щоб на кінець впорядкувати цю систему і навести належний порядок у галузі. Максимальна кількість пацієнтів на одного лікаря – 2000 осіб. Кожен лікар має отримати електронний підпис. Наразі всі на стадії навчання. Пані Алла працює сімейником вже 26 років. Однак жінка каже, роботу з комп'ютером освоїла. А реформи не боїться, а навпаки чекає. Реформа дуже потрібна. Чому? В першу чергу потрібний електронний реєстр пацієнта і зв'язок, щоб всі діагнози, чим хворіє дана людина, було зафіксовано на електронній карті пацієнта. Всі в один голос кажуть – реформа – питання, що вже не перший рік на часі. Переконані у цьому і закарпатці. Та, як завжди, залишається одне «але». Чесно кажучи, мені здається, що кожен раз, коли роблять реформу, вони чуть не доробляють, такий, як лишають для себе задній хід. І треба би, чесно кажучи, радитися з народом. Тому що народ у нас мудрий і підказав би правильне рішення. Буде людям тяжко лікуватися і взагалі. Реформа поки що лише вводиться, значить, на перша стадія, первинна допомога. Як далі людина буде, куди їй буде той лікар сімейний? Договори треба заключати вже, бо потім будуть великі черги, як за біометричними паспортами. На часі потрібно, тому що якщо сравнювати з тим, що за границей, ну там це реально. А у нас вона не проработана, к сожалению. Коли ми здали ці заявлення на те, щоб вибрати собі сімейного врача, вже дуже давно, но, к сожалению, це ніяк не здвинулося з місця. Як би не було, та робота з втілення реформи вже розпочалась. Наразі медики тестують електронну систему охорони здоров'я. На плечі сімейних лікарів паде робота з профілактичних заходів, виписки, усі листи непрацездатності, рецепти. Ще один важливий крок, який має розпочатися вже у третьому кварталі – створення Національної служби здоров'я. Ця структура і компенсуватиме зарплату лікарям, витрати пацієнтів. А доводиться чути про платні медичні послуги. Чи правда, що тепер за все потрібно буде платити? Уряд пообіцяв, що буде затверджено пакет гарантованих медичних послуг, які будуть надаватися за кошти держави. Очевидно, що певну кількість якихось послуг необхідно буде оплачувати самостійно. Ця система передбачає
Ну, перехід до правди, коли вам буде чітко відомо, що за це треба буде доплатити, а це буде у вас безплатно. А що буде, якщо договір з лікарем не оформити? Що буде? Я вже сказав у передньому слові, що це не обов'язкова річ, це конституційне право і право, яке буде затверджене законом, але я ще раз хочу звернутися до наших глядачів. Якщо ви не заключите таку угоду, це ви маєте бути готовими платити за кожне звернення за медичною допомогою по встановленим прейскурантах. Чи є обумовлені терміни оформлення договорів з лікарями? І чи можна змінити лікаря з часом? Немає встановленого терміну, що лікар заключив угоду, і ти прив'язаний до нього рік чи два. Можна змінювати лікаря будь-коли, і зміна лікаря буде фіксуватися в електронній системі охорони здоров'я, не треба нікуди ходити, буде зрозуміло, що пацієнт Іваненко перейшов від такого лікаря до іншого лікаря. Це буде робитися автоматично. Реформування галузі чекають і у сільських ФАПах. А це нове обладнання, створення умов лікарям, які найчастіше у відрядженні у тих чи інших районах, впровадження телемедицини, яка передбачає можливість онлайн-консультацій між медиками. Василь Скрип, член медичної комісії обласної ради, каже, проект змін підтримує. Медична реформа необхідна. Необхідна вона не сьогодні, вона необхідна вже більше 10 років. Мова йде про створення кращих умов роботи медичних працівників населення, створення мотивації для них, для їх родин, для їх сімей, для того, щоб вони не шукали собі роботу в містах і за кордоном, і в наших центрах. Ну а власне реформування вторинної ланки стаціонарної меддопомоги розпочнеться вже у 2019 році. Згодом третя ланка. Медична реформа, певно, єдина, яка торкнеться кожного українця від народження і аж до самої смерті. Тож варто сподіватися, що всі зміни принесуть українцям тільки користь.